Відучора Національний банк України вилучає з обігу монети 25 копійок та банкноти гривні зразків до 2003 року. Водночас українці впродовж наступних 3 років зможуть без обмежень безкоштовно обміняти монети номіналом 25 копійок та банкноти старих зразків до 2003 року. Дізнавались у житомирян, чи знають вони про виведення цих грошей з обігу та чи планують міняти розрахункові засоби старого зразка. Добрий день. Добрий день. Скажіть, чи вам відомо, що вже виходять з обігу 25 копійок та банкноти до 2003 року випуску? Відомо. Чи обмінювали ви свої гроші? Ні. А чи плануєте? Плануємо. Сонечко, на що дорожче? Ви обмінювали вже старі купюри? Я ще не обмінював. У мене там є по 20 копійок. Я ще не знаю. Просто їх положити, якби реквізицію для колекції. Там, для колекції і все. Знаю, да, я да, чув все, я сьогодні чув по телевізору, цілий утро слухав. Так що я за це знаю. Ні, я їх і не буду обмінювати. Ну нічого, ну пропало, то й пропало. Я вважаю, що не дуже позитивно. Я відчула цей позитив, що ми, коротше, вже не, не 25 копійок і не 10 копійок вартує, а вже треба гривну платити. А у нас пенсії такі, що... Здійснити обмін можна у Національному банку України та інших уповноважених банках. Банкноти номіналами 1 і 2 гривні зразків 2003-2007 років та обігові монети номіналом 1 гривня старого зразка, виготовлені до 2018 року, золотистого кольору, залишаються дійсним платіжним засобом. Ними можна продовжувати розраховуватися, їх не потрібно спеціально обмінювати. Також у готівковому обігу наразі залишаються розмінні монети номіналом 10 та 50 копійок. Вікторія Хлайн, Дмитро Половинка, телеканал СК1.